30 років існує вокально-інструментальний ансамбль «Метроном», який дарував, дарує і сподівається, його учасники даруватиме людям свою творчість. Аби відзначити ювілейну дату створення ансамблю, а також зустрітися зі старими друзями, колектив гурту влаштував у міському палаці культури творчий вечір. Оскільки репертуар «Метроному» найрізноманітніший та до смаку чи не кожному другому, зала палацу була переповнена бажаючими послухати улюблені пісні. Деякі глядачі, впізнаючи хід з перших його акордів, одразу ж бралися під спів метрономівцям. А це, каже вокаліст Олександр Боровський, найкраща нагорода для артиста, звичайно, після аплодисментів. Взагалі, згадують учасники колективу, їхні перші кроки були дуже невпевнені, хиткі. На початку 80-х на теренах Радянського Союзу була чисельна кількість народних та аматорських колективів. Тож, каже Олександр Боровський, потрібно було виділятися. І вони знайшли свою родзинку – виконання українських пісень. У першому складі ансамблю було 5 молодих завзятих хлопців, які просто любили музику в будь-яких її проявах. Згодом у них з'явилася прекрасна жінка. Світлану Юрковську музиканти помітили на конкурсі художньої самодіяльності. Швидше помітили не саму Світлану, а її чарівний голос. Зараз, каже вокалістка, вона не уявляє себе без метроному. Я закінчувала теж по музикальній частині, от як культосвіт училище Житомирське. І як-то заложили в нас преподавателі любов до музики, любов до зрителям. И мы люди эмоциональные, и поэтому творчество для нас – это жизнь. Мы живем сценой, мы живем музыкой, мы живем, наверное, совсем другой жизнью, чем живут обычные люди. Потому что это совсем другой мир, мир искусства. Як зараз метрономівці живуть творчістю, так і колись вони не могли без музики. Колектив не сидів на місці, їздили на різні конкурси, звідки привозили все нові й нові перемоги. Одного разу, згадують, поїхали до Луцьку, де, як вони думали, проходитиме фестиваль аматорських колективів. Та все виявилось дещо інакше. Це був не аматорський конкурс, а професіональний. Но мы не растерялись, исполнили 9 джазовые композиции, и, которые исполняла вокалистка наша Светлана Юрковская. Вы знаете, когда я стоял за кулисами, в зале после исполнения просто было, может, некрасиво, но гробовая тишина. Но через мгновение зал просто взорвался аплодисментами. А когда они еще встали, я сказал, это победа. И что было приятно, что люди разные, но воспринимали какой-то, мы вроде бы коллектив не сильно профессиональный, очень тепло воспринимали, и всегда было море цветов, особенно у меня. Я приезжала, у меня машина была цветов. Это для женщины, наверное, это признание и искушение. Таких перемог на творчому шляху ансамблю було стільки, що вже не перерахувати. І завжди раділи здобуткам колективу та співпереживали маленьким невдачам рідні та близькі учасників, а особливо їхні дружини. Ми затримувалися на репетиціях до часу, до 2 часов ночи. Это не выдержит и некоторые, но они понимали, когда они приходили на концерт, и когда видели эту дружную нашу компанию, и когда мы это все исполняли на высоком уровне, даже и разговора не было о том, что мы задерживаемся. Просто мы любили эту профессию, и поэтому и наших жен, соответственно, и мы их берегли. И тем самым и дарили им эти прекрасные песни. Пісня «Трава удома» – це хіт усіх часів та поколінь, вважає колектив ансамблю. Вона ніколи не зникне з телеекранів та радіохвиль. Подібні музичні композиції вони і намагаються виконувати. Оскільки ювілейний вечір метроному припав на свято усіх чоловіків, учасники ВІА привітали захисників батьківщини яскравим музично-художнім номером. Ніхто не знає учасників колективу краще за них самих. Про своїх колег вокаліст Сергій Кравчук відгукується лише теплими словами. Вони, каже співак, допомогли втілити у реальність його мрію виступати на сцені. Андрій Борисов, художній керівник гурту, людина серйозна, багато чого в житті може добитися. Фактично, все, що було зв'язано з нашими виїздами з концертів, він добивався всього. Тобто і з транспортом міг домовитися, і організаційні питання. Музичний керівник Валера Дубцов. Сильний музикант, сильний оркестровщик, прекрасний педагог. Сьогодні будуть виступати його учениці, дівчата з чудовими голосами. Сережа Тищев так само, то обидва преподавателі педагогічного училища, то люди як музиканти найвищого гатунку, вищого класу.
Саша Боровський, чудовий голос, не дивлячись на те, що нам уже під 50, за 50, і ми набагато менше виступаємо з концертами, голоса лишаються. Свєта Юрківська, наша солістка, будемо казати відверто, в свій час гран-при на Червоній Руті просто так не давали, а вона його таки завоювала. Через кілька років вони знову зберуться усі разом. Неважливо де, важливо те, що музиканти знову гратимуть на одній сцені та обов'язково згадуватимуть минуле. Інтересна дуже була життя, і гастрольна, і участвували в різних конкурсах, інтересних конкурсах. Ну і те, що наш ансамбль трижди лауреат всесоюзного конкурсу народного творчества, це говорить само за себе. Ми старались, ми все робили для бердичівлян, і тому в этот день мы собрались для того, чтобы все-таки не показать свое музыкальное мастерство, хотя в этом тоже есть доля правды, а в первую очередь мы хотим собрать друзей, которых, может, мы уже давно и не видели, с которыми работали. Поэтому сегодняшний концерт – это подарок от души всем нашим друзьям, которые нас знают, которые, может, сегодня нас первый раз увидят или увидели. Мы всем благодарны за то, что они в зале, за аплодисменты. І ми вас всіх любимо.